Про наслідки затримання Павла Дурова та діяльність Телеграму говоримо далі. До нас долучається Ігор Соловей, керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пане Ігорі, вітаю вас в ефірі. Доброго вечора. Отже, затримання Павла Дурова загалом, на вашу думку, це більше про що? Це про кримінал, який йому зараз інкримінують там, власне, у Франції, чи про інформаційну безпеку Франції? З одного боку, Дуров дійсно дошкуляє Франції з точки зору кримінальних злочинів, оскільки Телеграм створив у Франції та й у багатьох країнах світу цілу екосистему з нелегального продажу зброї, наркотиків, порнографії, нелегальних трансляцій спортивних матчів і так далі. З іншого боку, у Франції до Дурова свої рахунки, оскільки не в останню чергу, тому що він зараз прилетів до Парижу з Азербайджану, з яким у Франції зараз дуже напружені відносини. Нагадаю, Азербайджан очолив таку антифранцузьку коаліцію по всьому світу, де є французькі інтереси. І ось, можливо, французьким правоохоронцям дуже цікаво дізнатися, що ж такого Дуров робив у Баку, в Азербайджані, чи нема якогось бува змови. Врешті-решт, навіть відомий злочинець Аль Капоне був арештований не за свої злочини, а за податкові порушення. Тому тут, можливо, просто привід для більш серйозних звинувачень. Пане Ігоре, на вашу думку, чи можна вважати от сам факт прибуття Дурова до Франції якоюсь інформаційною спецоперацією? Адже він знав, що його заарештують. Справа на нього була заведена ж не сьогодні. Важко спрогнозувати людей, які неординарно мислять. Можливо, навіть знаючи про те, що його там переслідують, Дуров просто був переконаний у власній безвідповідальності, так? Власній можливості вийти сухим з води. От, з іншого боку, вже з тих повідомлень засобів масової інформації, які ми маємо, свідчить історія про те, що він все-таки в останній момент намагався уникнути посадки в аеропорту Парижа, намагався змінити курс, але авіадиспетчери повернули його на попередній курс, і він сів саме таки в Парижі, а не в іншому місті. Тому це, можливо, просто поведінка мільярдера, який привик виходити з води, з перипетій сухим. А от ви перелічили усі ці речі, якими небезпечний Телеграм, це кримінал, по суті, і поширення порнографії, і наркоторгівля. А як в інформаційному плані? Чи є Телеграм інформаційною зброєю, зокрема Росії, про що так багато говорять? Чи є якісь докази зв'язків цієї мережі зі спецслужбами Росії? Про безпеку Телеграму і про відсутність зв'язків з Росією ми всі судимо лише з заяв адміністрації Телеграму. Але ці заяви не підкріплені нічим. Тому, власне, їхні заяви про те, що вони не мають зв'язків з Кремлем, вони виглядають сумнівними, оскільки конкретні приклади свідчать зовсім про інше. Я говорю про те, що, незважаючи на таку от демонстративне віддалення від Кремля, насправді Телеграм як платформа отримує фінансування від Росії, багато персоналу продовжують працювати в Росії, з Росії на Телеграм, а значить вони є вразливою категорією. І зараз ми, до речі, пане Ігоре, от бачимо, як Росія підтримує їхні дипломати, як вони всіляко намагаються звільнити Дурова. Чи це не є свідченням, доказом? Це є побічним свідченням того, що дійсно сама платформа має значення. Ми вже бачили коментарі, що арешт Дурова пов'язують ледь не з арештом командувача сил зв'язку в Збройних сил Російської Федерації, оскільки вся комунікація, координація підрозділів Збройних сил Російської Федерації відбувається саме через Телеграм. І нагадаю, є пряма вказівка міністра оборони Росії не використовувати в підрозділах WhatsApp, Signal і інші ресурси. Лише дозволяється використовувати тільки Телеграм.
От уявіть, зараз така ситуація. Тому Телеграм для Збройних сил Росії він найзручніший і найдосконаліший спосіб зв'язку. Ну і власне вони не хочуть, щоб така платформа потрапила до рук їхнього ворога. Ну, це зрозуміло. Я вам дуже дякую за це включення. Це був Ігор Соловей, керівник Центру стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки.